Вже скоро в Україні бракуватиме медиків. Дефіцит лікарів прогнозують до 2030 року. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Яка реальна ситуація з забезпеченням медзакладів фахівцями? І чому їх стане мало? Розбиралися в цьому наші кореспонденти. Що ви такого? Що видно? Не рухай. О, молодець, отак посидить. Не рухай лише. У травмпункті Дубенської лікарні приймає пацієнтів Мирон Павлів. Черга не закінчується. Ми маємо хворих в стаціонарі, от. Але нема кому приймати, то ургентних хворих вимушені. Йдемо і приймаємо. В один час може бути 8, може бути 10, а може бути сидіти 3 тут, а привезли з аварії. Мирону Йосиповичу 75. У цьому медзакладі він працює вже майже півстоліття. Поважний лікар і хотів би піти на заслужену пенсію, але не може залишити колег. На всю лікарню у Дубні лише 5 травматологів. Якщо залишиться 4 чоловіка в стаціонарі, вони не потягнуть цю роботу. 2 лікарі у нас мобілізовані, тому лікарі, які залишилися, обслуговують одночасно і відділення, і травматологічний пункт, ну, з перенавантаженням. Всі працюють на 1,5 ставки. В найкращі часи в нас було 8 лікарів. А пацієнтів останнім часом лише більше, як кажуть медики, бо тут лікуються і військові. Ліжок бракує. От сьогодні на ранок у нас 25 пацієнтів. Тобто відділення перезаповнене на цей ліжка, які є 19, і по інших відділеннях 2 в лорах у нас лежить. І в відділенні екстреної медичної допомоги є ліжка, то там просто перетримуємо, поки когось випишемо. Трошки руку давай вперед, скільки ти можеш піднімати? Ну, ще можна, ще так, до 90 градусів. Так, да, трошки. Добре. Але все працює, все нормально. В Івана закритий перелом ключиці. Його лише кілька днів, як прооперували, і вже готують на виписку. Бо інші пацієнти чекають місця. Задоволений, все нормально, прооперували, операція вдала. Ця лікарня обслуговує увесь Дубенський район, а це майже 170 тисяч жителів. Усіх пацієнтів з невідкладними станами звозять сюди. Та в закладі бракує не лише травматологів, а й інших фахівців. На вагу золота – анестезіологи, кардіологи та реабілітологи. Медиків навіть доводиться заманювати. Вдається нам поповнити вакансії шляхом залучення спеціалістів, які мігрують з інших територій, з інших закладів. По лікарях у нас 16 вакантних посад, по середньому персоналу біля 20, хоча спеціалісти якісні, досвідчені, це великий дефіцит. Загалом на Рівненщині нині понад 250 лікарських вакансій. Кадровий голод зачепив усі медзаклади області. Щоб було кому людей лікувати, медиків перекваліфіковують на більш затребувані спеціальності. А ще великі сподівання покладають на майбутніх випускників. У нас зараз є релокований Луганський державний медичний університет, і ми знову ж таки багато маємо надії на те, що ті кадри, які навчаються, а там навчаються понад 1500 студентів в очній формі навчання, які зараз проводять, також левова частка їх залишиться у нашій області. На молоде поповнення чекає і Мирон Йосипович. Є якийсь досвід, хоче їм передатися. Ну і тим більше, що ще дозволяє здоров'я. Трохи краща ситуація з лікарями у Хмельницькому. У міській лікарні навіть відкрили нове відділення, де працюють медики-переселенці. Що невелика кількість людей виїхала за кордон, які всі повернулися назад. Ми взяли до себе на роботу працівників з Херсона. Це нейрохірургічне відділення, це повністю лікарі з Херсона. І от завдяки їм ми відкрили це відділення. Кажуть, кадрового голоду немає, можливо, і завдяки тому, що молодий медперсонал навчають у базових коледжах області, яких чимало. Цьогоріч Хмельницький базовий медичний коледж випускає 226 медичних спеціалістів. Це відділення сестринська справа, лікувальна справа, фармацевтична справа. Всі будуть працевлаштовані в лікувальних закладах міста та області. Студентка 3-го курсу коледжу Ганна вже проходить практику в міській дитячій лікарні. Тут дуже потрібні медсестри, лікарі. У коледжі всього дуже хочуть всі поступати далі, вищий. А випускниця коледжу Анна планує продовжити навчання у медуніверситеті.
Наразі вакансії в обласну лікарню. Це, зокрема, є відділення щелепно-лицевої хірургії та ЛОР. Є багато вакансій у обласний перинатальний центр, у дитячу лікарню. Дефіцитними лишаються арго і фізіотерапевти. Навіть після закінчення факультету реабілітологів пані Надія щодня продовжує вчитися. Обладнання складне, але ми постійно, нам дають курси, ми їздимо, навчаємося, до нас приїжджають також. Медзаклади області, де проходять реабілітацію військові, потребують реабілітологів з вищою фаховою освітою. Саме в фахівцях є основна наша проблема. Ми б збільшували кількість команд, але, на жаль, за відсутності фізичних терапевтів і ерготерапевтів, тій кількості, яка необхідна, це є проблема. Із вірою у перемогу Сніжана Сидорук, Марічка Золота, Микола Василюк, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».